Два роки тому щоденним одягом Дмитра були костюм та сорочка. Сьогодні ж він у військовій формі. З початком повномасштабного вторгнення чоловік змінив цивільне життя на військо, тиловий регіон – на фронт. До війни я був звичайним айтішником, працював в Мукачеві, займалася наша фірма зеленою енергетикою, був звичайним айтішником. Дмитро Кокойко зростав у родині військових, тому що таке дисципліна та військова підготовка знав і до початку війни. Повномасштабне вторгнення чоловік зустрів у Києві. Розповідає, що пам'ятає той день майже похвилинно. Чудово пам'ятаю цей день. Зранку ми вже під'їжджали до Києва. На той день мало бути, скажімо так, невеличкий клімат-фест. У Києві мали зібратися всі фірми з всієї України, подивитися на нове обладнання. Наша фірма якраз туди їхала. Ранок почався з дзвонків про те, що почалась війна. Ніхто в це, звичайно, не вірив, але подивившись по соціальним сетям, подивившись там відео на Ютубі і так далі, ми вирішили, що це вже не жарти, потрібно повертатися обратно в Мукачево. Вернувшись в Мукачево, вже було прийнято рішення, що потрібно ставати на захист своєї держави. Головною моєю мотивацією було те, що я виріс у сім'ї військових. Мій батько військовий, мій брат, навіть моя мама. Отже, там не було питання, чи я піду служити, чи я не піду. Там було тільки одне питання – коли. Це рішення було прийнято в перший день. 25 числа я вже був в Мукачеві на РТЦК. 26 лютого 2022 року Дмитро став добровольцем 70-го батальйону ТРО 101-ї бригади. Після двотижневих навчань чоловік разом із своїм батальйоном відправився на Луганщину. Свалявчанин став стрільцем, помічником гранатометника. Нас відправили на схід. Це було невеличке село Камішвах. Там вже це все і почалося. У мене була саме звичайна посада – це стрілець-помічник гранатометника. А із основних завдань ми мали утримувати територію неподалеку від Попасного. Основним ворогом це були кадирівці. Після Камішвахи нас повернули спочатку до Бахмута. Після того ми проїхали Дніпро і направилися на навчання в Черкаси. В Черкасах пройшли навчання, кожен працював над собою, оскільки ми вже розуміли, що наш рівень підготовки – це занадто слабкий. Чоловік, розповідає, виконував бойові завдання з холодним розумом та спокоєм. Каже, що панікувати чи бути розгубленим не було часу. Війна вимагає швидких рішень. Вони нас бачили і, звичайно, йшли бойові дії. Ваші емоції? Дуже велика кількість адреналіну, само собою, звичайно, страх, але була і віра. Звичайно, там була і злість, і ненависть, але спочатку був страх, а потім була агресія. Важко було перебувати в нелюдських умовах. До цього, розповідає пан Дмитро, адаптуватися було складно. Там в тебе немає вибору. Тобто ми викопували саме звичайні окопи, з окопів вже робили бліндажі. А, наприклад, елементарні там прості речі, тобто, наприклад, де спати. В моєму случаї я спав просто під деревом, оскільки дерево на горбі. Тобто дерево мені давало укриття від осколків, від снарядів, хоч якийсь ще додатковий захист. Плюс була можливість невеликих маневрів між окопами. Вілл Лайн розповідає, що на війні найважче втрачати. Адже захисники, кожен українець – найцінніший ресурс держави. Найскладнішим було бачити наших хлопців, яким не повезло. Оце було саме складне. До ворога жалю не було, каже закарпатець. Адже окупанти прийшли на нашу землю, аби нести розруху та знищувати українські міста та села. Підтримка тут або там від цивільних. І підтримка побратимів, з якими ти і спиш, і їж, і, робити абсолютно все разом. Це зовсім різні речі. Звичайно, ми спілкувалися. Кожен казав про те, що він буде робити, коли повернеться, і в такому плані. Незважаючи на те, що з тої сторони теж люди, ми прекрасно розуміли, що або ми будемо якось їм відповідати і вести бойові дії, або нас просто не стане. Дмитро – справжній патріот своєї держави. Згадує історію з фронту, яка особливо запам'яталася. Саме така цікава історія, що у нас була, це
перший ранок після того, як ми повернулися з нуля. Після окопів, після сухпайка, після всього, що ми там бачили, побачити маленьких дітей та їхніх батьків, які, ну, точніше, матерів, які для нас приготували борщ на сніданок. Це було щось чимось. Ну, відчуття гарячої їжі після холоду і голоду, ну, це дещо. Своє майбутнє та своєї родини Дмитро Кокойко бачить лише в Україні, тому і боровся за її свободу та незалежність. Сьогодні чоловік проходить службу у Мукачівському РТЦК та СП та каже, що за потреби знову відправиться захищати батьківщину зі зброєю у руках та зробить усе можливе, аби вигнати окупантів з рідної землі.